studente biля Верховної Ради на вулиці Грушевського. Покажемо вам, що тут відбувається. Тобто наметове містечко живе своїм життям. Все досить спокійно. Працює кухня. Хто чим може, допомагає, хто не приносить деякі харчі, так приносять якісь кошти по можі. От така сьогодні обстановка в наметовому містечку. Все спокійно, поліції, Нацгвардії не дуже багато. Thank you.